Легендарний футболіст і один з найкращих тренерів в історії України Андрій Шевченко став президентом Української асоціації футболу. Андрій Миколайович тепер може вважатися найвідомішим керманичем головного футбольного органу країни наряду з принцем Вільямом, який очолює футбольну асоціацію Англії. Але Шевченко точно не єдиний екс-футболіст на цій посаді. Ми зібрали для вас підбірку країн, в яких довірили керувати грою мільйонів тим, хто знає її досконало зсередини. Ви на каналі Football.ua. Ми розпочинаємо! Грузія. Леван Кобіашвілі. Легенда грузинського футболу зробив собі ім'я, виступаючи в різних клубах Бундесліги. Кобіашвілі відіграв більше сотні матчів за Фрайбург, Шальке та Герту, а також провів 100 поєдинків за національну збірну Грузії. Футбольну федерацію Кобіашвілі очолив ще в 2015 році. З того часу ще двічі переобирався на цей пост. При його правлінні збірна Грузії піднялась в Лізі націй з дивізіону Д до Ліги Б, а також має шанс вийти на Євро-2024 через плей-офф. Сербія. Драган Джаїч. Екс-нападник збірної Югославії був справжньою легендою Червені Звезди з 60-70-х років минулого століття. Також він встиг побути президентом Червоної Зірки та декілька разів потрапляв в скандали з привласненням коштів, які закінчувалися навіть арештом. Але вина Драгана не була доведена і його відпускали. Керівником сербського футболу він став у 2023-му, коли йому вже виповнилось 77 років. Ісландія. Ванда Сігургейсдоттір. Цій підбірці будуть не тільки чоловіки. Ванда має дивовижну історію. Грати у футбол вона навчалась в одній команді з хлопчиками. За національну збірну відіграла 37 поєдинків, а пізніше очолювала команду в якості головної тренерки. Також вона виступала за збірну Ісландії з баскетболу, в якій провела 9 матчів та здобула бронзу на іграх малих держав Європи. У 2001 році тоді ще 36-річна Ванда стала першою жінкою, яка очолила футбольну команду в Ісландії. В жовтні 2021 року її призначили президентом Асоціації футболу Ісландії. На цій посаді вона також стала першою жінкою в історії країни. Люксембург. Пауль Філіп. Свого часу бельгійський півзахисник виступав за Уніон Сен-Жилуа, Лієжський Стандарт та Шерлеруа, а по завершенню ігрової кар'єри цілих 16 років керував національною збірною Люксембургу. Що цікаво, президентом місцевої федерації футболу нині 73-річний Пауль став ще в далекому 2004 році та з того часу не покидав цей пост. Чорногорія. Деян Савічевич. У 1991 році він зайняв другу позицію в голосуванні за «Золотий м'яч», програвши лише Жан-П'єру Папену. Після феноменальних виступів з «Червеною звездою» на початку 90-х Савічевич перебрався до Мілану, де грав протягом 6 років. Він складав легендарну зв'язку в нападі Росонері разом з Баджо та ВА. По завершенню ігрової кар'єри був головним тренером збірної тоді ще Сербії та Чорногорії, але продемонстрував жахливі результати. Під його керівництвом команда здобула лише 4 перемоги, при цьому програвши 10-17 матчів. Після такого провалу більше до тренерства Деян не повертався. Президентом футбольної асоціації Чорногорії він став ще в 2004 році, коли ця організація підпорядковувалась футбольній асоціації Сербії та Чорногорії. Після розділення країн на Чорногорію та Сербію залишився керувати місцевим футболом, чим і займається вже 20-й рік поспіль. Ольша. Цезарі Кулеша. Став президентом футбольної асоціації Польщі у 2021 році. Саме тоді він хотів побачити на чолі національної команди Андрія Шевченка. Свого часу Кулеша зірок з неба не хватав та виступав в різноманітних клубах Польщі, головним з яких можна назвати Ягеллонію. Пізніше він навіть став президентом цього клуба. Косово. Агім Адемі.
Ще один функціонер, який не був відомим широкому загалу в часи своєї футбольної кар'єри. Агім Адемі 13 років провів в косовському клубі Пріштіне. 2000 року був віце-президентом Футбольної федерації Косово, а після смерті минулого очільника Фаділя Вокрі став її президентом. Цікавий факт, що син Адемі є відомим репером в албаномовному світі, який виступає під псевдонімом Capital T. Норвегія, Лізе Клавенес. 42-річна колишня футболістка збірної Норвегії та різних норвезьких клубів Лізе Клавенес очолила футбольну федерацію Норвегії в березні 2022 року. Прийнявши правління організацією, Лізе продовжила боротися з FIFA через чемпіонат світу в Катарі. Лізе не подобалось, як поводяться в цій країні з трудовими мігрантами та їхнє відношення до ЛГБТ-меншинств. Україна, Андрій Шевченко. До призначення Шевченка йшло дуже давно, і ось це нарешті сталося. Володар «Золотого м'яча» 2004 року очолив футбольну федерацію нашої країни. На цій посаді він замінив Андрія Павелка, який нині тримається під вартою в СІЗО, як підозрюваний у корупції та розкраданні коштів. Андрій Миколаєв вже розповів про проблеми в нашому футболі, головні з яких – це недовіра до УАФ через непрозору діяльність, відсутність сучасної бази даних та інших IT-рішень, недовіра до Інституту футбольного арбітражу, відсутність єдиної футбольної піраміди змагань, відсутність єдиної методики підготовки футболістів на дитячо-юнацькому рівні та багато інших. Потім новий президент представив свою програму щодо вирішення цих проблем, яка має активізувати розвиток українського футболу. Його програма налічує 9 пунктів. Це прозорість, цифровізація, підготовка фахівців, розвиток збірних, співпраця з клубами, реформа арбітражу, посттравматичне відновлення, ефективний маркетинг, міжнародна співпраця. Що ж, будемо сподіватися, що в Андрія Миколаєвича все вийде на новому місці. А детальніше про ігрову кар'єру геніального футболіста ви можете подивитися в нашому відео, перейшовши за посиланням в описі. Також не забувайте підписуватись на наш канал, щоб першими отримувати нові відео. До зустрічі!